У врятованого жеребця Роланда може з'явитися левада. Нагадаю, коня, якому не було ще й року, змушували возити туристів в Аркадії. Сідло надівали просто на відкриті рани. Тварину врятували зоозахисники. Тепер вона живе у притулку і має місце для випасу. Однак не вистачає ще й левади. Як допомогти тварині? Далі у сюжеті Катерини Банкової. Ось це лошадь. У Роланда вже є власний дім та повно місця для випасу. Він майже повністю здоровий та доглянутий. Однак так було не завжди. Малого жеребця змушували катати туристів в Аркадії, від чого той захворів на рахіт. Зоозахисники врятували бідолашного, і зараз він живе у притулку разом із іншими тваринами. Однак для повного одужання жеребцю необхідна левада. Вона буде приносити в першу чергу пользу Роланду, а во вторую очередь, наверное, пользу нашим жителям и маленьким нашим опекунам, потому что можно будет свободно с ним общаться, свободно вот на выгуле его и покормить, потому что Роланд – это живая легенда. Побудувати леваду недешево. Для закупівлі матеріалів потрібно близько 40 тисяч гривень. Допомогти Роланду та зробити посильний вклад можна на платформі «Моє місто» у розділі «Проекти». Неважно, какой будет взнос, хоть гривна, хоть 20, главное это не безразличие, желание помогать, и чем больше нас, тем даже лучше, потому что это значит, что одесситы добрые, не безразличные, всегда придут на помощь. Необхідну суму планують зібрати за місяць. Катерина Банкова, Олексій Філіпов, 7 канал.